В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Про ситуацію з кадрами і бронювання фахівців агросектору Одещини говоримо в цій годині з моїми гостями Алла Стоянова, аграрна експертка, та Богдан Єгоров, президент Одеського національного технологічного університету, доктор технічних наук, професор, академік НАН України та заслужений діяч науки і техніки України. Вітаю вас, дякую, що ви тут. Вітаю. Через мобілізацію в агросекторі найбільше не вистачає спеціалістів, залучених саме до збору врожаю. Про це заявив президент Української аграрної конфедерації. Він повідомив, що ситуація найбільш складна з трактористами, комбайнерами та агрономами. Яку тенденцію, Алло, спостерігаєте ви? Ну, безумовно, скорочення кадрів всім відомо, і це відчувається на виробничих процесах, це відчувається на валовому зборі навіть продукції. Дійсно, у нас велика нестача кадрів, комбайнерів, механізаторів, тими, хто управляє дронами, тому що сьогодні це наші перші хлопці, які пішли захищати наші кордони, і це, можна сказати, така найсильна сторона, і в тому числі наших Збройних сил, тому що ті фахівці, які сьогодні вміють фахово справлятися там з БТРами, з дронами, це, безумовно, наші робітники сільського господарства, які знаються на новітніх технологіях, на управлінні новими комбайнами, тракторами, сівалками. Тобто цей досвід, він є такою невід'ємною частиною, враховуючи те, що в нас взагалі-то військова освіта не була, скажімо так, певним чином правильно поставлена в Україні, і взагалі розвиток армії в нас був не в пріоритетних напрямках. І сьогодні Збройні Сили шукають фахівців в різних галузях, і, безумовно, саме в аграрній галузі їх найбільша кількість. Тому наша галузь по кадрам зараз дійсно просідає, тому що наші хлопці беруть зброю і йдуть робити те, що вони вміють. Чи можна говорити про те, що йде якесь, можливо, там певне полювання за кадрами? Так, я знаю, що навіть з університету дають запити, навчіть мені. Вже навіть пропонують студентам, от у тебе буде така робота, така зарплатня і такі умови праці. І навіть будуть підлаштовуватися після під цього студента. Чи йде якесь таке певне полювання, а у мене там повна коробочка, так, а тут якась є прогалина? Іде турбополювання. Тому що взагалі-то полювання було, і конкуренція по кадрах міжсекторальна була, між підприємствами була. А тут, у зв'язку з нестачею кадрів, то це взагалі на максимальному максимумі. І сьогодні дійсно включилися держава, освіта, в те, щоб готувати дійсно ті кадри, які потребує сектор. Тобто робляться фахові аналізи ринку праці, виявляється попит, яких фахівців потребує саме сектор, кого треба виготовляти. І якщо раніше це було на якомусь такому плавно-текучому процесі, то сьогодні до цього підходять всі фахово і йде професійне замовлення відповідних кадрів. І оця конкуренція, вона є, на превеликий жаль, скажімо так, причини її негативні, тому що це війна, да? Але з іншої сторони, це великий стимул для того, щоб ми оновилися і отримали дійсно глибокої професійності кадри. І сьогодні замовлення йде, і запити йдуть від підприємств, від Збройних сил, тому що розвиток напрямку Збройних сил у нас теж, скажімо так, на лице, і іде розвиток по галузях. А у нас єдиний сектор, який не втік, а залишився на місцях, це аграрії. Тому що вони прив'язані до землі. Вони, коли підуть за кордон, вони не можуть землю взяти з собою, вони техніку не можуть взяти з собою, повійків і так далі. Тому на сьогодні вони вимушені, і вони, не то що вимушені, давайте так, вони і цього хочуть, бо це такий патріотичний сектор нашої країни, нашого населення. І вони дійсно дбають про те, щоб їх підприємства сьогодні розвивалися, вижили в цих умовах, змогли зібрати врожай, зерно з землі, щоб воно не пропало. І що казати про збір врожаю? У нас на Одещині збір врожаю вже закінчується.
Тобто ми вже маємо думати про посів на наступний рік. І цей посів вже не буде там в серпні, як було раніше. А наприкінці липня у нас південь Одещини, вони вже будуть сіяти озимий ріпак. Тому кадри – це питання на кожному підприємстві в аграрному секторі номер один. Професійність цих кадрів – це теж питання номер один. І якщо ми раніше казали, що жінки можуть частково заміщувати чоловіків, на сьогодні ми бачимо, що цього недостатньо. І на сьогодні кожне підприємство дійсно полює, як ви вже зазначили, за кожним вищим навчальним закладом і перебирає, яка є молодь, для того, щоб навчити, і вже домовляється, дає наперед на прогноз свої робочі місця і каже вузам, що дивіться, в мене є там 10 робочих місць, навчіть для мене цих фахівців, я готовий забезпечити їх робочими місцями. Ну так, це дійсно. Богдане, останні такі приклади от з того, що зараз відбувається, тому що і новий набір, так, і, можливо, вже є якісь нові звернення. Так як, дійсно, аграрний сектор – це таке цілорічне планування, то і, можливо, так, вже фермери… Проблема, вона загострилася ще задовго до масштабної війни. Право в тому, що сьогоднішній аграрний сектор, агропромисловий сектор України – це… На відміну від 20-30 років тому, він суттєво різниця сьогодні у вимогах до техніки, технологій, до фахівців. Сьогодні, ви знаєте, Україна – одна із передових країн, яка інтенсивно запроваджує точні технології. Вони у всьому. І вирощування врожаю, і його ефективне збирання та ефективне зберігання сільськогосподарської сировини і продукції, а також переробка. Переробка в харчові і інші продукти – яких нам не є велика потреба і сьогодні в Україні, і, до речі, експорт – дуже велика ніша, не тільки для зерна. Попит на цих фахівців дуже великий, тому що чим вищий рівень технології, тим менше фахівців, які потребують її для обслуговування, але рівень їх кваліфікації настільки високий має бути, і практичний досвід, що їх не так легко підготувати. Ну, от Одеський національний... І не так легко замінити, да, потім буде, так? Одеський національний технологічний університет має досвід роботи з агропромисловим сектором достатньо суттєвий, тому що цей сектор дуже розростається за останній час технологічно. От якщо ми візьмемо Східну Європу, наприклад, от Центральну Європу, останні новітні заводи будувалися 5-7, а більшості 10-15 років тому. У наші заводи побудові, зараз під час війни будують заводи, нові. Уявіть собі, а це фахівці, які не тільки їх будують, які їх мають ефективно обслуговувати. В першу чергу технологи, механіки, фахівці з лабораторного контролю, фахівці з обслуговування такого високотехнологічного обладнання. Ось один приклад. Будь ласка, приклад. Не так давно проходив у Києві традиційний щорічний форум, де, до речі, я бачився з Леонідом Казаченко, про якого сьогодні згадували, про конфедерацію, і ми з ним говорили про цю проблему, і не тільки з ним, і з міністерством, представниками. Був форум, Grain Storage Forum, який присвячений зерну і продуктам переробки зерна. В рамках цього форуму, за два тижні до форуму, власники бізнесу попросили наш університет організувати підвищення кваліфікації для фахівців з обслуговування зернових сушарок і лабораторії на зернових, переробних, зерносберігаючих підприємствах. Чому? Тотальний дефіцит цих фахівців. Багатьох з них позабирали сьогодні. Ну, дійсно, мобілізація вплинула. І сьогодні навіть, я вже не говорю за технології, які там один на все підприємство. Тут зерносушарку обслуговувати немає кому. Втратити збіжжя, втратити врожай, втратити бюджет, перепрошую. Ну, країна... Я радий, що є люди, які думають про це, системно переймаються, говорять про ці проблеми, ну, що вони потребують системного вирішення. Індивідуальний підхід має бути до цього сектору, який приносить гроші. Країна, яка воює, має мати за що воювати. Ми боремося за наш бюджет, і в тому числі аграрний сектор приносить левову частку в цей бюджет. І формують його якраз фахівці, які готує ціла низка вишів. От ми якраз спеціалізуємося на технологіях, обладнаннях, на окремих технологічних процесах, на технологічному контролі. Ось провели, за два тижні організували, провели з великим успіхом. Було 65 учасників цього, не форуму, 1500 було, а
курси підвищення кваліфікації, да, от 65 чоловік позав на сушаркам. Навчали з ранку до вечора, тому що не було часу втрачати можливості. Сьогодні ми проводимо на базі нашого університету, от саме в ці дні, мені вчора позвонили, що можна взяти участь. Зараз я відірвався фактично. Ми проводимо міжнародну школу кормів щорічно в цей період. У нас сьогодні теж з'їхались 25 технологів зі всієї України. Це люди, які, ну, уявіть собі, він знає рецептуру настільки тонко, що ця рецептура комбікорму, кормової суміші або зернових партій, вона відповідає потребам на сьогоднішній день наших споживачів, подальших переробників. І від цієї людини залежить, вони навіть на навчанні не можуть відірватися толком. От три дні навчання, і це для них вже велика проблема. Вони сидять півдня і ще працюють на свої підприємства дистанційно. Тобто кадри – це не просто голод. Ви знаєте, я впевнений, що, дасть Бог, буде скоро перемога, ми повернемося до звичайного, але не зовсім звичайного життя. Ми будемо жити інакше, ми вже звикли боротися ще до цього, а зараз ми вже і загартовані. Тому боротьба продовжиться, тільки вже продовжиться у конкурентному полі. І фахівці будуть відігравати провідну роль. Жодні фінанси не можуть замінити людину, яка володіє знаннями і практичними навичками. Це безцінно. І підприємства, які мають такий персонал і вболівають за свій розвиток, вони роблять все для того, щоб підвищити кваліфікацію, навчання. І я звертаюся до всіх, хто сьогодні нас дивиться. Зараз триває прийом на навчання, не тільки до нашого університету. Треба думати добре над кадровими програмами кадрового розвитку. Ми такі програми робимо, до речі, для наших територіальних громад. От минулому році ми збирали у серпні місяці керівництво наших об'єднаних територіальних громад. Величезний інтерес до кадрових програм, до того, щоб планувати своє майбутнє і розуміти, в якому році, коли яке підприємство буде вступить в дію або буде переоснащення, потрібні фахівці, і вже готуються фахівців. Тобто це програмовані підготовки, тому що ми розуміємо, ось ці студенти, вони вчаться, вони знають точно, що через 3 роки, через 2 роки він піде вже працювати. Вчора вручили дипломи. 90% знають, що куди вони йдуть на роботу. Так що це... Тобто замотивовані ще на з першого курсу. Так. З моменту абітурієнтства. Не тільки, ну, знаєте, у нас такий розрив є. У нас чомусь от абітурієнти, вони більше налаштовані, ну, там, я хочу бути в білій рубашці, там, кроватка, я буду сидіти. У них є певний образ, так, да, такий навіяний. В кабінеті з кондиціонером, це так мріють. Це якісь спеціальності, ну, ми розуміємо, про що йде, якийсь сектор мова. Технологи, вони не сидять в кабінетах, вони знають, що таке обладнання, вони обслуговують його, вони вміють працювати. Причому обладнання – це не означає брати в руки ключі і крутити гайки. Сьогоднішнє обладнання – це смарт-обладнання. Я щойно повернувся до вас, ледь не запізнився, з підприємства «Зернова столиця». Ми зараз там, група компанії «Green Capital», ми проводимо зараз цю частину тренінгу у них на підприємстві. Смарт-обладнання, до якого підійти, треба спочатку фахівцю з вищою освітою пройти курс навчання. Інакше він не зможе його обслуговувати. І ми це теж робимо, тому що у нас є лабораторії, де ми донавчаємо під конкретні запити конкретних наших товаровиробників і бізнесу. Богдане, якщо дивитися на час повномасштабного вторгнення, за ці роки, вже третій рік, наскільки студентство охоче йде саме до вашого навчального закладу, який відсоток, так, менше було чи більше, яка ця крива? Ви знаєте, зараз дуже багато закидів, що от в зв'язку з масштабною агресією, то більше хлопців пішли навчатися. Я вам хочу сказати, у нас як було співвідношення чоловіків і жінок гендерно, практично так само залишилося. Питання в іншому. Ви знаєте, я, для мене це велика, ну от пані Алла сказала, що переймається освіта, переймається влада питаннями, недостатньо переймається. Чому? Тому що на сьогоднішній день, подивіться, правила прийому перетворили в дещо, ну, закулісну боротьбу, яку змінюють, причому ці правила, вже під час самого прийому. Хто так робить? Ви вийшли із порту, а вам правила всі змінили, да? І по виходу, і по входу в інший порт. Так не можна робити. Знаєте? Зараз студенти Києво-Могилянки, яка так, звернулися до уряду. Не тільки, це вся країна таке становище поставлена. По-друге, правила прийому почали затверджувати, вони мають бути затверджені в листопаді місяці, на рік напередодні прийому. Ні, нам затвердили цього разу аж в кінці березня місяця. І більша частина абітурієнтів зорієнтувалася в західні університети, в Євросоюз. Тому що там правила не змінюються, вони постійні. Мало того, скасовують любі обмеження, щоб тільки наш людський капітал спрямовував туди. Що ми робимо своїм капіталом? З ким будемо відновлювати країну?
Для мене це велике питання, тому що тут треба думати і не вводити додаткові перешкоди. І так, людям, які... От дивіться, НМТ пише, скільки годин триває тривога. Напередодні була тривога, ніч людина не спала, має проявити свої знання. Хтось сьогодні, знаєте, написав в групі... Складно зараз. Хтось в групі написав дуже хорошу таку репліку. Угу. Я хотів би, щоб Міністерство освіти науки України, як і в інших органах влади, працювали ті, хто здадуть НМТ більше, ніж на 160 балів. Я за. Показувати приклад, тоді давайте вводьте такі нововведення. Ми повинні йти на зустріч бізнесу. Я був вражений свого часу французьким досвідом, який, до речі, до цих пір не змінився. Я побував в одному з університетів Сен-Жермен, агротехнологічний університет Парижа. Вражаюча реальність, я зайшов в аудиторію з ректором, він мене проважає, показує, от дивіться, які аудиторії, лекції. Нема де яблуку упасти. Студенти сидять на підлозі, на сходах, на підвіконня. Я питаю, в чому справа? У вас що, не вистачає місць? Він каже, та ні, у нас така система прийому. Ми відкриваємо двері, хто має попередню освіту, от вони заходять і пів року вчаться, семестр вчаться, залишаються самі витривалі, самі вмотивовані. І вже серед них ми проводимо іспити, тоді вже ми відбираємо на навчання. Розумно? Так. Чому ми не беремо передовий досвід інших країн? І той саме ЗНО, яке свого часу запровадили, між іншим, це обмежуюча норма. Тому що вона була запроваджена в Сполучених Штатах зовсім з іншою метою. Після Першої світової війни повернулося багато вояків, які відвоювали, американці, які хотіли навчатися, але вони позабували шкільну програму і так далі. І тоді їх асоціація пішла на переговори з урядом, і уряд прийняв рішення. А давайте зробимо тести, які визначатимуть не рівень знань, а здатність навчатися. Угу. Відчуваєте різницю? От ти здав тест, це ти там запам'ятав. Це одне. А от здатний чи ти навчатися чи ні, це ще не означає, якщо ти навіть щось пам'ятаєш. Тому запровадження досвіду – це теж колосальна проблема, і ми мали б до цього розвернутися зовсім з іншого боку. Ну от ви згадували за НМТ, багато хто зараз сумує за ЗНО, за тим форматом. Давайте почуємо ще одну думку. Анатолій Артеменко, член правління Всеукраїнської аграрної ради, голова фермерського господарства, долучається до нашого ефіру. Анатолію, вітаємо, дякую, що ви з нами. Дуже приємно бачити вашу студію, моїх знайомих, близьких людей. Дякую вам, Алла Андріївна і наш пан ректор. Слухаю вас. Анатолію, яка ситуація з кадрами на вашому фермерському господарстві? Ну, мабуть, як і всі в Україні, кадрами є проблема сьогодні. З мобілізацією, з ПЦК, бронювання, в принципі, у нас якось військовому господарстві ми успіваємо зробити, але ми розуміємо, що тих людей і розвивати сільське господарство, мабуть, дуже складно сьогодні. Ну, є проблема з кадрами, кадровими питаннями, так що я розумію, що сьогодні фахівців дуже мало, а ті, що хочуть робити, не хочуть устроїтися офіційно на роботу. Ну, такі от питання є в нас. Анатолію, відповідно до нового оновленого закону про мобілізацію, яких працівників можете забронювати і що у вас на підприємстві з цим? Ну, у мене на підприємстві фахівців достатньо, агрономи, механіки, трактористи, водії, то есть все добре. А моїх колег дійсно цього немає, не вистачає, і ми розуміємо, що сьогодні уборка, треба буде допомагати. Навіть на комбайнах десь виїжджати в другі області теж є проблема, тому що не заброньовані люди. Поки у нас на підприємстві все добре. І у нас люди, які теж пішли на мобілізацію, там є з нашого господарства 10% людей по мобілізації забрали. Коли ви кажете, що у вас на підприємстві все добре, вистачає працівників, ви маєте на увазі, що працівники заброньовані, так? Чоловіки, які підлягають мобілізації, так, вірно? Так, заброньовані. 50% заброньованих, 50% є люди, які сьогодні не можуть йти на службу. Ну, військово зобов'язані.
Поясніть, оце 50% заброньованих. Це на рік, на якийсь період, чи безстроково до закінчення воєнного стану? Як це на практиці відбувається? Ну, дивіться, по постанові там 46-й бронювали на півроку. По новому закону, зараз, якщо нас признають критичними, то ми бронюємося на срок, який нам дає критичну інфраструктуру, це дає Мінекономіки. І сьогодні вже це питання можна бронювати на рік. І наскільки я знаю, там є одна з вимог, там, здається, їх 7, якщо не помиляюся, одна з вимог мати, видавати зарплату. Тобто показувати зарплату, і вона має бути там якогось, якісь обмеження, так? Цей критерій так. Теж витримується, і що з цим? Розкажіть. Так, в моєму господарстві зарплати ми притримуємося з вище середньої по області, круглий, і ми подаємо критичну, там є 3 критерії, але одна з критерій – це зарплата. Так, да, рік платимо високі зарплати. Вже і до війни це було, і зараз. Анатолій, я просто намагаюся з вами зараз порахувати, так, наскільки дійсно мати безпечніше для гаманця, для підприємства заброньованих працівників, виплачувати їм конкретну зарплату прописану, так, аніж втратити їх і втратити якісь прибутки. Якщо порахувати, то що вартує для агропідприємства незакриті вакансії, кадри? Дивіться, сьогодні, якщо рахувати, що ми будемо ховати там зарплати і не платити податки, то в першу чергу це буде мінус нашій перемозі. Сьогодні немає як рахувати, що ми не показуємо зарплати, там не доплачуємо. Ну, цього в нас немає, і ми платимо всі податки, і то в нас і фахівців залишаються теж. І тут тільки треба все офіційно, а офіційно ми все українські радні раді, але Андрій, мабуть, може розказувала, що ми і законопроекти, які там тіньові ці гроші, які там купляли зерно за темне НАЛ, то, мабуть, сьогодні вже на 90% цього нема, тому офіційно треба платити всі податки. І останнє питання щодо планів розвитку підприємства, тому що дуже часто чуємо в цій студії, що важливо зараз розвивати саме переробну галузь, але зрозуміло, що безпекові моменти багатьох зупиняють. Вкладення, так, які можна втратити, це теж зупиняє агропідприємців. Що у вас? Які плани? Ну, я скажу, що, мабуть, похвалюся, що моє підприємство в цьому році вже має зрошення 500 гектар, хоча на півночі області в нас цього не було. Ось ми розвиваємося, нам дають кредити, які сьогодні 5-7-9 ми використовуємо для цієї роботи. А переробку теж маємо невеличку переробку, але поки уберемо, як кажу, свої врожаї, потім доведемо до сьогоднішньої переробки. Но основне, що цікаве, це ми розвиваємо зрошення. У нас і равлики, равликова ферма. Сьогодні на півночі області ми перві експериментальний такий зробили зрошення під рис. Ми навіть рис вирощуємо. Хоча це було її більше, так, ну, ми рахуємо, що можливості і в нас. Анатолію, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що змогли і долучились до ефіру. Анатолій Артеменко був з нами на прямому зв'язку. Алло, до вас питання. Як держава сьогодні готова підтримувати аграріїв? І наскільки взагалі популярні ці державні програми? От 5-7-9, зокрема, про яку згадував Анатолій. Ну, сьогодні дійсно держава, якщо казати по об'єму і насиченості програм до воєнний час і сьогодні їх набагато більше. Можу привести там, наприклад, 20-21 роки об'єм державної підтримки на
агросектор річний з державного бюджету був біля 4 мільярдів гривень. В умовах воєнного стану за допомогою наших донорів, які запроваджують теж свої пропозиції донорські по грошах і по підтримці, сьогодні, 22, 23, 24 роки, ми маємо 16, 20 і більше мільярдів гривень взагалі підтримки аграрного сектору. Тобто сьогодні світ дійсно включився в допомогу України, і через державний бюджет ми маємо, окрім стандартної державної підтримки, там на компенсацію техніки національного виробника або кредитні програми, ми маємо ще грантові програми, дотаційні програми. 5-7-9 – це дуже такий цікавий інструмент, який насправді підтримав не лише аграрний сектор, а взагалі економіку країни. Загальний об'єм програми з моменту вторгнення більше 200 мільярдів гривень в нашій країні. Що стосується аграрного сектору, це більше 100 мільярдів гривень. І на сьогодні, якщо б не ці гроші, то десь відсотків 25-30 підприємств, вони б вже закрилися. Їм би не було де брати обігові кошти для того, щоб підтримати свій розвиток. Але цього все одно в умовах сьогодення недостатньо. Якщо б це був мирний час, ми б казали, окей, задля розвитку, задля певного темпу еволюції, нам цього було б достатньо. А в умовах здорожчання ресурсів, в умовах відсутності деяких ресурсів, в умовах відсутності кадрів, цього фінансування нам недостатньо. Ми є країною, експортно-орієнтованою країною. І задля того, щоб в нас економіка працювала на повну катушку, то ми маємо мати достойні ціни на свою експортну продукцію. Лише в цьому році більш-менш ціни вищі, і аграрій хоч щось може відчути. А минулі роки, 23-й і 22-й, вони взагалі збитковими є. І тому, якби не ця програма, то деякі підприємства вони б вже на сьогодні не працювали. Дійсно, ми вдячні, що є хоча б можливість по бронюванню кадрів хоча б на 50%. В цьому напрямку держава як підтримала? Вони зробили постанову 76, завдяки якій бронюються працівники на підприємствах. Але цього все одно недостатньо, тому що підприємство має певну кількість військовозобов'язаних, і 50%, якщо можна забронювати, то інші 50% забирають. І теж така недопрацьованість законодавчого механізму, що коли забирають в тебе 10-20-30% твоїх працівників, твоя загальна кількість працівників зменшується, і ти вже не можеш забронювати. Якщо це раніше було 50%, це там 20 осіб. Якщо забрали інших, то вже ці 20 осіб – це не 50%, це 75, і ти вже не маєш права на цю бронь. І сьогодні нібито почули, експерти працюють для того, щоб внести зміни в законодавство. Але чи буде це працювати? І поміняли повністю систему, тобто у людей немає певного розуміння, куди бігти і як бронювати цих людей. Тобто має бути більше роз'яснення, більше інформування населення. Тому що раніше цим займався Генштаб. Зараз повноваження перейшли до Міноборони. А суспільство має швидко адаптуватися і реагувати на ці зміни. Вони подають документи по сторінці, по старим електронним адресам, по старим процедурам, а воно не працює. Потім все це повертається, і господарство обурені, вони кажуть, ми подали документи, але в нас забирають працівників, ми не встигаємо. А вони неправильно подали. А вони не знають, що вони неправильно подали. І виходить отака каша. Тобто на сьогодні моя команда щоденно зранку до вечора займає тим, що ми роз'яснюємо, як правильно, яка процедура, який алгоритм дій. Можна навіть скористатися, наприклад, тим, що ми зараз з вами тут спілкуємося, і розказати, як це бронювання відбувається. Наприклад, у нас в Одеській області є два напрямки. Якщо підприємство до 1000 гектар, то звертатися до Одеської обласної адміністрації. Якщо це більше 1000 гектар, звертатися до Міністерства аграрної політики. І там ви маєте отримати наказ або розпорядження на те, що ваше підприємство є об'єктом критичної інфраструктури. Далі, згідно постанови, є основний чинник по середньому рівню заробітної плати. Він на підприємстві сьогодні по Одеській області має складати не менше, ніж останній квартал
21-го року. Тобто це має бути не нижче, ніж 13 700 гривень. І сьогодні, наприклад, ще не подано звіти за другий квартал 24-го року. Підприємства, які ще не мають броні, яких ще не відрегульований середній рівень заробітної плати, вони можуть донарахувати, підвищити заробітну плату своїм працівникам за другий квартал і ще встигнути здати звіт за другий квартал і в кінці липня вже потрапити і податися на бронювання. Це дуже важливо. Я прошу всіх звернути на це увагу. Далі, там є 5 критеріїв. Вони не такі є складні. В тебе має бути, і ти маєш виконати 3 з них. В тебе має бути або 50, не менше, ніж 50 гектарів землі, якщо ти займаєшся зерновими культурами. Якщо в тебе богатирічка або ягоди, це має бути там 25-30 гектарів. В тебе не має бути мати боргів по заробітній плати. І ти маєш мати квит основної діяльності або вирощування 0.1-11.0, або переробка. Тобто більшість наших аграріїв в ці умови попадають. Для цього треба лише відрегулювати середній рівень заробітної плати за другий квартал 24-го року, наприклад, не менше, ніж 13 700 гривень, і податися або до Одеської обласної адміністрації, або до Міністерства аграрної політики. І бронювання на сьогодні працює. Більш того, сьогодні запроваджується електронне бронювання. Тобто зараз допрацьовується ця система, і я вірю в те, що до кінця цього року це вже можна буде зробити не подачею документів, а зі свого електронного кабінету. І ще така умова дуже важлива. Всі, хто мали бронь, діючі бронь до 17 травня 2024 року, то ця бронь автоматично продовжена на 3 місяці. А надалі, коли вже сектор буде подаватися на бронювання, бронь буде складати не 6 місяців, як це було раніше, а рік. Тобто, ну, держава теж намагається певними кроками йти назустріч бізнесу. І тут є такий фактор, що фахівці в державі, ну, може, дійсно не всі пройшли або здатні пройти СЦММТ-тест, да, для того, щоб мати такий рівень кваліфікації. Але певними кроками держава до цього теж рухається. І, ну, давайте так, ми не були готові до війни, хоча всі розуміли, що вона буде. Але, як то кажуть, до цього треба було готуватися більш активно і по кадрах, і по бронюванню наперед. Тобто всі ці постанови, воно все, оця 45-та постанова по мобілізаційним завданням, вона була, вона існувала, але ніхто не звертав на неї уваги. І всі кинулися укладати ці договори по мобзавданням, коли вже почалося повномасштабне вторгнення. І ніхто, хоча війна в нас з 14-го року, звертали б на це увагу, регулювали б ці моменти. Ну, цим ніхто не займався. А коли вже настала проблема, всі кинулися. А вибачте, частка кадрів втекла за кордон, частка кадрів зорієнтувалася на інші галузі і пішла отака м'ясинина з цими кадрами. А задля того, щоб це вибудувати, поставити цей процес – знайти фахівців, щоб це було правильно, щоб у сектора було це розуміння. Ну, це велика робота, над якою сьогодні працюють всі на максимуму, базуючись на тих кадрах, які в нас є. Богдане, от про кадри ще. В єдиному центрі зайнятості на сайті, от перед ефіром подивилась вакансії. Комбайнер – 31 вакансія зараз, тракторист – 811 вакансій, агроном – 252. Скільки часу треба навчатися, аби виховати, виростити такого спеціаліста? Ну, це тривалий час, тому що техніка зараз дуже високотехнологічна, інноваційна, наукоємна. І, звичайно, терміну навчання, скажімо, на комбайнера чи там на прості операції, як здавалося б раніше, там вистачало раніше декілька років, сьогодні це більший період, по-перше. По-друге, якщо вже мова йде про агрономію, це взагалі 5 років мінімум навчання, тому що практика ще потрібна. І взагалі, от я зараз слухав, пані Алла так розповіла чітко про мобілізацію, виникає питання, ви знаєте, от ви говорите зараз за вакансії, але коли ми говоримо за 50%, да, підхід має бути все-таки, я знову на цьому наполягаю, індивідуальний, тому що агросектор – це в першу чергу продовольча безпека країни. Жодна війна не вигравалася, якщо не була вирішена продовольча безпека.
це було причиною поразок багатьох. Ми історію читаємо і бачимо, що відбувалося. Нам потрібно зміцнювати нашу продовольчу безпеку. І коли от ми говоримо за критичну інфраструктуру, що підприємство визнається критичною інфраструктурою, так само у підприємстві є критичні фахівці. Без яких воно не працюватиме. Якась, вибачте, ну, з повагою до всіх професій, до всіх спеціальностей, з величезною повагою. Але є менш критичні, а є більш критичні. І вони не можуть вимірюватися 50%. Розумієте? Не можуть. Тому це, якщо ми хочемо мати міцну продовольчу безпеку, якщо ми хочемо мати бюджет, якщо ми хочемо підтримати свою країну, то треба індивідуально підійти до кожного сектору, до кожного підприємства і визначити цю критичність. І хто, як не власники підприємств, керівники цих підприємств, добре знають, хто в них є критичним. Вони прекрасно це знають. Без кого не можуть. Я наведу один приклад. Буквально це відбулося десь місяця півтора тому. Позвонив мені один підприємець з відома фірма по виробництву хлібобуличних виробів в Дніпропетровській області. Забрали головного технолога, виробництво хліба зупинилося більш ніж на тиждень. Біля 2 мільйонів населення людей залишилися без хліба. От вам рівень критичності певного фахівця. На цьому ж самому місці у мене Віталій Добровольський сидів, директор 4-го хлібозаводу Одеського. І він говорив, що, на жаль, наше критичне підприємство не підпадає під 3 пункти з 7, тому що в питанні зарплатні ми не можемо забезпечити її на такому рівні, щоб попасти в ці критерії. Тому що якщо ми підвищимо зарплатні, то булка хліба буде не коштувати не ту суму, якою зараз, а стільки, так, що так. Наші споживачі не зможуть її собі дозволити. Будемо дуже сподіватися, що хоча б з критичною інфраструктурою дійсно питання буде, важке, воно потребує системного буде підходу краще, всіх гілок влади і всіх фахівців профільних, щоб вирішити це питання у найкоротший термін. Адже безпека країни все-таки це головне. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що завітали. Алла Стоянова, Богдан Єгоров. Були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.